На півночі Ізраїлю загострюється ситуація. Тут розгорнуте армійське угруповання, стягують артилерію та авіацію. Чого побоюються, розповість Антон Готліб. На півночі Ізраїлю бойова тривога. Північний військовий округ у стані повної бойової готовності. Іде частковий призов резервістів, скасовано навчання та відпустки. Біля кордону з Ліваном сконцентровані великі сили танків і піхоти, розгорнуті артилерія і ППО. Усю ніч військові випускали у сторону Лівану освітлювальні ракети. Командування побоюється прориву диверсантів Хезболи. Все почалося з того, що напередодні дрони зруйнували промисловий комплекс у передмісті Бейрута. Ізраїль заявив, що там працював завод із виробництва систем навігації для балістичних ракет. За повідомленням розвідки, терористичний рух Хезболла постійно працює над підвищенням точності своїх арсеналів. Це називають основною загрозою безпеки єврейської держави. В Ізраїлі від атаки відхрещуватися не стали, а прямо заявили – озброюватися терористам не дамо. У Лівані Ізраїль звинуватили у безпідставній агресії. Лідер Хезболи сказав, що ніякого заводу у тому місці, по якому нанесли удар, не було, і що відповідь буде нищівною і несподіваною. У нас немає заводів з виробництва ракет точного наведення. Це брехня і привід, який Нетаньяху використовує для нападу. Я неодноразово говорив, що у нас достатньо керованих ракет, але немає заводів для виробництва високоточної зброї. Ми хочемо, щоб ворог залишався дезінформованим і залишаємо за собою право на удар у відповідь. В Ізраїлі до таких загроз, як би пафосно вони не звучали, звикли ставитися з усією серйозністю. Тут ще не забули події 2006-го, коли раптовий напад бойовиків Хезболи на армійський патруль призвів до Другої Ліванської війни. Тоді ізраїльська армія увійшла до Південного Лівану, місяць вела бої із терористами і зазнала великих втрат. Утім, єврейська держава вміє робити висновки із своїх невдач. Тут кажуть, другого такого шансу терористам вже ніхто не дасть. Я чув промову Насрали, пропоную йому охолонути. Насралі добре відомо, що Ізраїль здатний захистити себе і помститися ворогам. Хочу сказати йому і ліванській стороні, а також іранським кураторам організації. Будьте обережні зі словами і двічі обережні з вчинками. Судячи з усього, найближчі дні стануть вирішальними і покажуть, чи були погрози з боку Хезболи просто словами, або вона зважиться на якісь дії. В Ізраїлі попереджають з усією серйозністю. Атака з ліванської території матиме для цієї країни плачевні наслідки. Щойно з північного кордону стала надходити тривожна інформація. Ізраїльське поселення обстріляно ракетами з ліванської території. Танки та артилерія відкрили вогонь у відповідь. Місцеві жителі повідомляють, що у повітрі постійно чути гул бойових літаків. Уряд збирається на позачергову нараду. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.